Вітаємо вас із світлим та радісним святом – Воскресінням. Воскресіння Христа – це торжество справедливості і перемоги добра над злом. І до цього серця вітаю вас світлим весняним святом – Великоднем. Христос воскрес, десь пролунало, і на душі святково стало. Ось кошики із рушниками несуть до церкви із пасками. Хай у душі панує свято, хай успіхів буде багато, хай завжди і усім щастить, і хай Бог благословить. Христос воскрес! Я вам бажаю добра, радості, благополуччя, миру на українській землі, Божого благословення. Христос воскрес! Нехай ця радісна подія утверджує наші переконання про те, що достойні терпіння винагороджуються перемогою, а чесне життя увінчується славою. Направимо наші молитви на добрі справи, світлі помисли, відродження української нації і ствердження української держави. Воскресіння Ісуса – це утвердження віри і надії у серці кожного християнина. Це великий подарунок Господньої любові. Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка лиліє. Христос воскрес, Христос воскрес! З настанням пасхальних днів пробудеться не тільки земля, а й усі людські надії і сподівання на добру долю. Нехай Господня ласка зігріває вас і дарує щастя. Нехай любов Господня зійде світлим гостем вашого оселю із небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!